У Запоріжжі півсотні рятувальників гасили пожежу в продовольчому супермаркеті. Зайнялося приблизно другій ночі. Надзвичайники визначили для пожежі підвищені рівень загрози. Тим більше, що вогонь поширювався зі складу дерев'яних піддонів, поруч із якими був встановлений газовий лічильник. Довелося викликати працівників газової служби. Полум'я загасили за годину, ніхто не постраждав. Причини займання і розмір збитків встановлюють слідчі.